Зараз вони радіють життю, навчаються, грають в ігри та святкують дні народження. Однак мало хто знає, що їм довелося пережити. Він – один із них. Ростислав родом з Херсонської області. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, хлопцю було 16. Тоді його рідна домівка потрапила в окупацію. До початку війни я жив з бабусею і з мамою. У мами було психічне захворювання. А у бабусі цукровий діабет і проблеми з серцем. І ось починається війна, нам було дуже страшно, ми пару днів не виходили на вулицю, по вулицям танки їздили, взриви були. За тиждень бабуся Ростислава померла. Окупанти забрали маму в спеціальний центр. 4 місяці 16-річний хлопець жив сам, аж поки росіяни не прийшли до нього знову. Вони приїжджають до мене і кажуть, що мені потрібно їхати вчитись. Я відмовився, я сказав, що я не хочу їхати нікуди, я хочу бути в будинку в себе. Після цього вони мені почали погрожувати, сказали, якщо я не поїду, то вони мене відвезуть в якийсь інтернат, або взагалі кудись. Спочатку росіяни відвезли хлопця до окупованого Херсону. В Херсоні пробув десь менше місяця, я вчився в коледжі на програміста. Тобто вони мене привезли, сказали, ти будеш вчитися на такого, та і все. Тобто вони не давали мені вибору. Згодом хлопця відправили в Крим. Повернутися до Херсона окупанти вже не дозволяли, адже на той момент українські військові звільнили його. Табори декілька разів змінювали, але правила перебування там скрізь були однакові. За небажання кожного ранку співати гімн Росії та піднімати їхній прапор відправляли до ізолятора. Я був там 4 рази, туди садять десь на 4-5 днів. Що там відбувається? Тебе просто заботять, там кімната невелика, 2х2, там балкон з рішотками, туалет, ліжко, шафа і все. І тобто тебе нікуди не випускають, тобто що їсти приносять і все. Після змусили вступити до військового вишу, а на канікулах відправили до так званого реабілітаційного центру. Там жахливо було. І там на вулиці тебе виводять 2 рази на день. Це вранці десь на півгодини на годину і ввечері на годину. Під наглядом? Так. Там все обгорожено, там датчики движення, везде камери. В окупації та під наглядом росіян Ростислав був до вересня минулого року. Довгий час він був на зв'язку з організацією Save Ukraine. Саме вони і допомогли хлопцю вирватися із рук загарбників. Мені просто сказали, там треба сюди приїхати. Я підібрав такий час і день, такий, щоб десь щоб до вечора мене не шукали. І просто вранці беру, визиваю таксі, доїжджаю до того місця, якого мені сказали, і там пересідаю в іншу машину і все. Коли вже білоруський кордон проходить, я просто мені кажуть, ось твої документи, і бери, і йди там далі в Україну. Я спочатку не повірив своїм глазам. Я вже йду і бачу Україну і все. Я просто побіг від радості. За час повномасштабного вторгнення з Росії організації вдалося повернути 295 викрадених дітей, 76 з яких – сироти. Юристка Мирослава Харченко каже, кожен план повернення розробляють індивідуально. Бувають такі випадки, коли дитина знає, але не знає, від кого вона отримала цю інформацію, але їй передається довірена людина родичі. Наприклад, о 9 ранку ти маєш стояти на тому-то перехресті і нічого не бійся. Якщо депортовану дитину в Росії усиновили – процес повернення стає складнішим, однак все ще можливим. Шалений опір чинить родина, тому що вони передбачили по законодавству, що коли ти береш під опіку українську дитину, саме Херсонська область, у них є такий там наказ виданий, то за це тобі передбачені пільги, виплати, автомобіль, житловий сертифікат і так далі. Коли російська прийомна родина бере собі дитину російську, цих всіх пільг вони не мають. Росія має щонайменше 6 сценаріїв викрадення українських дітей. Серед них – вилучення від біологічних батьків, встановлення фейкового діагнозу та вивезення на так зване лікування, вбивство батьків та інші. Зокрема, ці сценарії росіяни продовжують щоразу удосконалювати. Це психологічний табір, в якому, звісно, вчать любити Росію. Звісно, ти отримаєш там перші навички зібрати і розібрати автомат. Також тебе навчать там трішечки керувати дроном. Тобто все, що потрібно звичайному українському
українському підлітку. І розкажуть все, що Україна зробила, наскільки недобре, наскільки тут нацисти. Поверненням українських дітей додому займається й інша організація – Українська мережа за права дитини. Голова правління Дар'я Касьянова каже, аби знайти дитину, використовують різні методи. Однак на початку повномасштабного вторгнення відслідковувати інформацію було значно простіше. Зараз складніше, тому що після того, як був виданий арешт, да, і на Львову Білову, і на Путіна, вони почали це максимально, ну, скажімо так, прикривати іншими якимись обставинами, і навіть вже вони не пишуть про усиновлення, да, вони кажуть про влаштування там сімейні форми. Торік, 27 квітня, Парламентська асамблея Ради Європи у своїй резолюції визнала геноцидом депортацію та насильницьке переміщення українських дітей на територію Російської Федерації. Такі злочини на міжнародних майданчиках українські представники доводять й досі. Кожне повернення дитини в Україну – це підтвердження злочини проти наших дітей. Кожна дитина, яка повертається в Україну, з цими дітьми обов'язково зустрічаються представники влади, я маю на увазі там Генеральна прокуратура, інші структури, для того, щоб задокументувати всі ці факти злочинів. Організації, які повертають викрадених росіянами дітей, тісно співпрацюють із державними структурами, яким в свою чергу за весь час повномасштабного вторгнення вдалося ідентифікувати майже 20 тисяч викрадених дітей. Всього повернули 388. Процес триває. Карина Подлинко, Павло Бондаренко та Микита Воробйов. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».